Провокации есть. Есть стрельба, есть хаотичная стрельба, есть стрельба десь, я бы сказал бы так, и за напрямком. Тому тут така ситуація. Стараємося, щоб зберегти життя кожного солдата, стараємося забезпечити технічно. Стреляет в нашу сторону. Да. Я как раз был на чергуванні, то доповідали, что два вога кинули. Там. Практично все стоит, але звуки вона свої видає, гуде. Там нічого не працює. Глибина 1250 метрів. Ну і, власне, як ви бачите, що сталося із живого об'єкта, який працював в свій час. Ну, вже більше 7 років не працює. Та умови, власне, військові, всі розуміють, що в військових умовах є десь, може, краще, простіше, десь є складніше, але якщо є провокації, є моменти такі, що йде стрільба, то відповідно надаємо відповідь. Як ми спостерігаємо, те, що в них підготовка і те, що доповідає розвідка, окопи, обладнання їхні, і я скажу, що ми бачимо, що це ще надовго. Вперед. Давай. Ай-за. Тут загинув боєць, і десь пам'ятна була доска. Ми, як вся країна, на сьогодні переживаємо за нашу збірну. Як ви знаєте, вчора розпочався чемпіонат Європи 2020. Тому всі бійці тут по можливості будуть переживати, вболівати і підтримати. І тому слава Україні, героям слава, нашій лозунг залишається. Я думаю, що збірна України буде одна з найсильніших команд, покаже дуже прекрасну гру. Сподіваємося, що удача і успіх буде з нами. Ну і до перемог. Я бажаю нашій збірні перемоги. Зараз вже дощ, то трошки важче видно. Служба у нас йде добре, десь на передовій приблизно до року 8 місяців. Ну, зараз потише, слава Богу, по цьому, по обстановці, по бойовій. Звичайно, є чим займатися, у спорт майданчик, трохи розвіюємося, хто спортом займається. Я вважаю, що я не воюю проти кулі. Я стою на, сказати, на границі, щоб сюди ніхто не зайшов. А ми не воюємо. Хочеться миру усім. Головне, щоб правдива інформація була. Ну, звісно ж, хотілося б стерти війну, обстріли. Ми ж всі відсюди уїжджали на некоторе час. Зараз, слава Богу, по місту не стріляють. Ви знаєте, війна змінила життя. Словами це не розкажеш за 2 хвилини. Війна дуже змінила життя. Я до війни був зовсім другий чоловік. Словами это просто не передать. Очень жаль свой город, очень жаль, что мы оказались на этой линии размежевания. Но я хочу сказать, что мы остались в Украине, слава Богу, что мы
ні в ДНР, і да, нашим військовим, нашим всім большое спасибо, нашим солдатам, які нас охраняють. Я дуже уважаю Янину Соколову, і я чувствую, що Путін хуйло, от і все, от я это чувствую. От всім серцем, і вся моя сім'я, і всі мої друзі. Слава Україні!